Христос воскрес! Христос воскрес воістину! Сьогодні! Він сьогодні сильний спасати! Він сьогодні сильний ісцеляти! Він сьогодні сильний долю твою поміняти! Він Бог, який має владу на небі землі! Ти довір свою долю Христові, бо за тебе Він з мертвих воскрес! Він воскрес, простягнув тобі зранені руки, чому ти не йдеш до Христа? Він воскрес, щоб не мав ти з Богом розлуки, чекає тебе небеса. Ти відкрий свою душу для Божого Сина, Він дасть тобі радість повна. Подивись, як лилася Його кровлевина, твоє серце омиє вона. Ми помолимося, ми попросимо Божого благословіння на кожного із нас, на наші сім'ї, на наш край, на наші поля, які так чекають дощу. Попросимо Божої милості, щоб Бог зупинив і ці хвороби, які розповсюджуються. В Бога є благословіння. Він воскрес, чому ти не йдеш до Христа? Він воскрес, чекаю тебе небеса. Ти відкрий свою душу для Божого Сина, Він дасть тобі радість повна. Подивись, як лилася Його кров, невинна, твоє серце омиє.